Кажуть, що чай – це великий світ, який може поміститися у маленькій чашечці. З цього приводу ми вирішили поспілкуватися із власником кав'ярні. Олександре, скажіть, будь ласка, який чай ви пропонуєте своїм відвідувачам? Взагалі існує велике різноманіття чаю, але зазвичай своїм гостям ми пропонуємо класику жанру – чорний, зелений, трав'яний або фруктовий чай. Тобто це найпопулярніші види. Чорний класичний, зелений класичний, трав'яна суміш з, це може бути ромашка, цедра апельсину, пелюстки каркаде, тобто сумішей існує велика кількість. Ми зазвичай ніколи не використовуємо лише один чай, ми постійно щось змінюємо, щось доповнюємо. Так само і фруктовий чай. Це йде з сушених фруктів, цукатів. Ми використовуємо лише натуральні інгредієнти, не використовуємо штучні ароматизатори. Взагалі існує різноманіття чаїв досить велике, і воно найбільш популярне, поширене в Китаї. Тобто це може бути, ми знаємо, чорний, зелений, трав'яний чай, фруктовий, але є також червоний чай, жовтий чай, білий чай, чорний або зелений елітні чаї з домішками. Тобто домішки – це, знову ж таки, не штучні якісь ароматизатори, це йдуть той самий бергамот, жасмін та багато-багато іншого. Також є досить цікаві чаї, напівферментований чай – це улуни. Тобто вони – це щось середнє між зеленим чаєм, але та чорним чаєм. Тобто ми знаємо, що чай взагалі, будь-то чорний, зелений, він весь іде з одного чайного дерева. Різниця лише в ступені ферментації та його заготівлі, підготовки. Улуни, на жаль, дуже прикро, що вони не популярні в нашому місті, але, за моєю думкою, думкою багатьох поціновувачів чаю, це йдуть найбільш ароматні, найбільш насичені за смаком чаї. Тобто будь-кому, хто бажає ознайомитися з чайною культурою, я раджу спробувати хоча б один або декілька цих чаїв. Неважливо, де їх замовляти, тобто в інтернеті є маса інтернет-магазинів, просто варто розібратися, за який чай саме до вподоби кожному і обрати той чи інший. Вони мають як заспокійливу, так і тонізуючу дію. Тобто ми знаємо, що зелений чай містить кафеїну більше, ніж у каві. Також існують етнічні чаї, такі як ройбуш, ханібуш, різні трав'яні суміші з, наприклад, тої самої з африканських якихось культур порід. А найбільш корисним, який вважається сорт чаю? Найбільш корисним, так не можна однозначно сказати. Це все залежить від стану здоров'я тої чи іншої людини. Комусь більше підійде тонізуючий чай, комусь навпаки розслабляючий. Є чаї навпаки, які стимулюють мозкову активність, є які навпаки, якщо людина отримує якийсь стрес, вони її заспокоюють. Тобто це все індивідуально і я думаю, що це потрібно підбирати кожній людині особисто під себе. Наприклад, із тонізуючих таких чаїв, які, так би мовити, в чайній культурі є такий термін, як чайне оп'яніння, це може викликати такі чаї, як пуер. Тобто це також китайський чай. Він дещо, він сильно відрізняється по ступені ферментації того ж самого чайного листка та ступені підготовки. Як правило, всі пуери мають землянистий смак. Але, знову ж таки, не кожен, хто його пробує, він йому подобається. Пуер. Один із найдорожчих чаїв – це смола пуеру. Тобто це, коли виварюється чайний лист у великому чані, зі стінок зішкрібається саме смола і використовується вона або ж фасується. Десь є маленькі кульки, десь є пластинки, кубики.
він вважається одним із найдорожчих, тому що зі 100 кілограмів чайного листа можемо отримати, якщо не помиляюсь, близько 1 кілограма чайної смоли. Тобто, якщо зі 100 кілограмів високоякісного пуеру ми можемо отримати близько 25 кілограмів, то чайної, то смоли пуеру лише 1 кілограм. Відповідно, в нього є висока вартість. Яка максимальна кількість чашок чаю випивається за день людиною? То взагалі немає такого обмеження. Наприклад, по каві є обмеження, що не бажано випивати там більше, ніж 6-8 чашок. Тобто все залежить від кожного організму індивідуально. Це, знову ж таки, на когось впливає кофеїн, на когось він не впливає. Хтось може зранку випити 2-3-4 чашки кави, а хтось випиває 1-2 чашки і в нього починається певний тремор, я не знаю. Це все індивідуально, але знову ж таки чай набагато м'якше впливає на організм, ніж кава. Тобто взагалі за чайною культурою при запарюванні, якщо це, наприклад, той самий улун, про який я сказав, його можна заварювати декілька разів, тобто від 1-2-3 разів до 4-6 разів. Спочатку чайне листя, воно вмивається гарячою водою. Знову ж таки, це не кипяток, це температура води має бути близько від 90 градусів до 94-96, в залежності від сорту чаю. Перший раз просто ми облили, окропили чай, водичку злили ту, чай починає розкриватись. Потім ми заварюємо перший раз, буквально на 40-50 секунд. Виливаємо в чашечку, щоб заварка залишалася в заварничку. Потім вже з кожної заварки, якщо не помиляюсь, час заварювання збільшуємо на 10-20 секунд. І так до 5-6 разів може бути, чай не втрачає свого смаку, своїх властивостей. Але знову ж таки, це так звана чайна церемонія. На жаль, в нас в місті це не є популярно. Я знаю лише декілька поціновувачів чайних, які роблять ці церемонії в себе вдома. Особисто який улюблений вид чаю? Я не можу сказати, що це в мене один, тобто це, я не знаю, це залежить від мого настрою, що мені більше подобається, але зазвичай ввечері, перед сном, я полюбляю пити білий чай, елітний білий чай, це сльози дракона, він має назву, з домішками жасмину, він має певну тонізуючу дію, але знову ж таки на своєму організму я відчуваю це, що я класно засипаю і знову ж таки зранку легко прокидаюсь. Потім іноді, якщо я не можу проснутися зранку і мені еспресо не допомагає, я можу собі заварити одну кульку смоли пуера, випити, тобто концентрат, так, допомагає. Якщо в мене був насичений день і я відчуваю, що в мене голова перегружена, мені треба її розгрузити, розслабити. Я зазвичай ввечері, там, до вечері випиваю улун, має назву Тегуанін Нунсян. Це такі основні види. Але знову ж таки буває таке, що і трав'яний чай можу випити. Все від настрою залежить. Якщо відчуваю якусь там застуду, однозначно трав'яний чай, альпійський луг, класний. Буває фруктовий чай також. Тобто багато. Да. Я взагалі вважаю, що немає сенсу зупинятись на якомусь одному-двох сортах чаю, якщо не пробувати інші сорти. Я думаю, що потрібно цю культуру розвивати. Наприклад, кавова культура, вона більш розвинена в нашій країні. А чайна, вона нібито розвивається, а нібито й не зовсім розвивається. Якось так треба пробувати. Однозначно різноманіття чаї в інтернеті, яке можемо замовити, досить велике. Дякуємо за цікаву розмову. Ми дізналися багато нового про чай. Будемо знати тепер. Дякую. І вам дякую за запитання. Тож сьогодні у Міжнародний день чаю можна просто запросити до себе у гості своїх друзів і потеревенити за смачною чашечкою чаю.